На Тернопільщині під час повітряної тривоги ввечері 11 червня пролунали вибухи. Як повідомив мер Тернополя Сергій Надал, ракети, які, ймовірно, були запущені з акваторії Чорного моря, зафіксували у Чортківському районі. Після атаки в Чорткові та селі Біла відключили газопостачання. Вже вранці наступного дня голова Тернопільської ОВА Володимир Труш повідомив, що усю ніч надавали допомогу постраждалим людям, серед яких і діти. Було 4 прильоти. Попередньо це всі ракети вилетіли з акваторії Чорного моря. Зруйновано частину воєнного об'єкту і також цивільний. Постраждали 4 будинки 5-поверхових з цивільним населенням. Жертв на даний момент немає. Є постраждалих 22 особи, які були госпіталізовані, надана медична допомога. На місці події працювало 10 карет швидкої допомоги, які були дуже швидко туди доставлені. Також служба ДСНС, яка почала розтягувати всі завали. 22 людям надано медичну допомогу, серед них є, на жаль, і дитина 12 років, якій було надано першу медичну допомогу, дитини пошкоджено, накладені шви. Проте стан практично всіх задовільний, частина з них перебуває в лікарні на сьогоднішній день, частина вже відбули в свої помешкання.